11-річний Роман Грубась – онук власниці цього будинку. Оздобу на зовнішній стіні помешкання, каже, раніше помічав, але роздивитися її вдалося лише зараз. Ну, ми чистили хату, готували її до покраски і побачили рисунок. Я не знаю, для мене кажеться, що це якийсь орел. Любов Головачова переїхала до цього будинку у 1981-му. Раніше він належав батькам її чоловіка. Вони ж придбали помешкання у єврейської родини. Нині будинок поділено на три частини. У двох живуть люди, одна незаселена. Одна осталася зовсім вже дуже в аварійному стані, а моя, ми свою підтримуємо, поробили ремонти капітальні. В ті времена, коли ще екскурсії з Германії приїжджали пароходами до нас в Річпорт, і німці приїжджали тут, ставали і дивилися на цей будинок, фотографували ці знаки. За відділу історії краю обласного краєзнавчого музею Сергій Ганицький розповідає, район Кривалівки, де розташований будинок, раніше був промисловою зоною. Дозволити таку оздобу оселі могли заможні власники. Люди, які тут проживали, в більшості могли працювати на ось тому, на тій самій Сахарці, або ж це були старовіри. Відповідно, будівля, яка знаходиться за моєю спиною, це будівля, судячи із документів, за 1873 рік, вона була дерев'яною і можна вважати однією із найстаріших. Таких будівель в місті залишилось не так багато. Тому що люди на сьогодні намагаються утеплити навіть ці старі будинки і таким чином вони обезличують. Фактично Черкаси перетворюються на місто без обличчя. Такими ж кахлями зазвичай оздоблювали і піч, говорить старший науковий співробітник обласного краєзнавчого музею Тамара Кургіна-Коваленко. Медальйон зроблений на місцевому виробництві, місцевого виробництва, кахляного заводу Віцьковського, можливо, Василя Івановича, можливо, Івана Васильовича. Складно сказати, тому що ми не бачимо зворотнього боку, який там буде штаб. На медальйоні, вірогідніше за все, зображена птаха, це мисливська здобич. Нехарактерний сюжет для медальйонів. Зі слів Любові Головачової, настінну оздобу не чіпатимуть, підфарбують лише фасад. Ольга Котляр, Федір Коцаба. Новини.